Доброго дня, шановні друзі, мої підписчики, гості каналу. Сьогодні я вам розкажу про те, як ми заготовлюємо птиці нашій ракушки. Мушлі, ракушки, хто як називає. Вони дуже полюбляють, так як зараз вони несуть яєчка, тому вони отаку штуку дуже полюбляють. Воно міленьке, курочки з задоволенням їдять, і качечки наші. Як то кажуть, дари нашої річки. Чому б і не використати? Все одно вони викинуті на берег. І лежать собі просто. Так що це дуже гарний спосіб заготовлювати птиці мушлі для їди. Так що бережіть себе, бережіть своїх близьких. Заходьте на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь. І всього вам найкращого.